Початок наступного тижня у Хмельницькій обласній філармонії розпочнуть урочисто – святковим концертом до 150-ї річниці з дня народження Андрея Шептицького, митрополита, який майже півстоліття очолював Українську греко-католицьку церкву, був справжнім патріотом, просвітником та меценатом. Наш сучасний композитор Віктор Камінський написав чудовий твір, ораторію у шести частинах для камерного оркестру, для камерного хору. Я дуже щасливий, що я причетний до цієї справи зі своїм колективом. І тому будемо мати таку радість в понеділок подивитись і послухати таку чудову музику. Для гостей філармонії у віртуозному виконанні академічного симфонічного оркестру, муніципального камерного хору і талановитих солістів звучатиме ораторія на тексти проповідей митрополита «Іду, накликаю, взиваю». На гостей чекатимуть у великій залі Хмельницької обласної філармонії в понеділок, 21 вересня. Розпочнеться концерт о 18:30. Вхід на музичне дійство вільний.